Я вірю, що вона не буде зменшуватися, тому що вона нам конче потрібна, необхідна. Це питання нашого виживання. Тому я все ж таки вірю, що здоровий глузд, емпатія, людські емоції, стосунки переможуть. Якщо це не так, то, боюся, у нас погані справи. Тому що, якщо комусь приходить на думку, що агресія може бути виправданою, що для війни можуть бути якісь об'єктивні причини, це означає, що ця людина під впливом інформаційної пропаганди.